Вірусна загроза. Франківщина перебуває на порозі нового сезону гострих респіраторних захворювань. За останній тиждень на грип та ГРВІ занедужили понад 5 тисяч прикарпатців, серед яких 57% – діти. І динаміка негативна. За прогнозами цьогоріч, в Україні вируватимуть одразу 4 штами грипу, тож аби вберегти себе, епідеміологи радять від них щепитися. Наразі очікують надходження 30 тисяч доз вакцин, і їх, переконують медики, можна поєднувати із коронавірусною. В цьому підсезоні 2021-2022 років прогнозується циркуляція наступних штамів грипу. Це H1N1 – Вікторія, H3N2 – Камбоджа, Вашингтон і Пхукет. Тобто це є штами, які увійшли сьогодні до складу 4-валентних вакцин проти грипу. Тобто вакцини, які сьогодні будуть поширюватися в аптечній мережі, і для окремої категорії соціально незахищених, скажімо так, то ці вакцини будуть мати в собі оці штами, які я зараз перерахував. Якщо брати до уваги вакцинацію від COVID-19 та від грипу, тут необхідно зробити перерву між щепленнями не менше 7-14 днів, тобто 2 тижні необхідно зробити перерву. Щепилися вакцину від COVID-19, почекати 2 тижні і отримати свою дозу від грипу. Разом з тим, ковідна реальність теж не тішить. Від червня на коронавірус захворіли понад 6 тисяч прикарпатців. З них вакциновані були лише близько 2%. За минулий тиждень, кажуть епідеміологи, зафіксували ріст захворювання на 35%. І вже у 108 пацієнтів офіційно підтвердили інфікування штамом Дельта. Сьогодні ми не проводимо забір матеріалу у кожного пацієнта, щоб секвенувати його на штам Дельта-вірус. Але вибірково такі дослідження проводяться, і цих 108 випадків, вони були відібрані зразки, як я попередньо вже говорив, у пацієнтів, які знаходилися як на амбулаторному лікуванні, так і на стаціонарному. І ці громадяни проживають на всіх територіях нашої області. Фактично в кожній громаді області сьогодні можна сказати, що є інфіковані особи штамом вірусу Дельта. Спостерігається зростання захворюваності в цілому, і у нас є зареєстрованих 1575 випадків за тиждень. Проти 1165 випадків за попередній тиждень. Наразі на Прикарпатті надавати допомогу хворим на ковід готові 13 закладів охорони здоров'я. У них розгорнули 1478 ліжок, 98% з підведеним киснем. А загальний показник завантаженості сьогодні становить понад 60%. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.